Добрий вечір. Сьогодні музика, але бардівська музика, музика така специфічна, але я знаю, що в нашому місті досить багато людей, які поважають авторську пісню. У Міжнародний день друзів минулого тижня ми зустрілись з відомим українським бардом Віктором Байраком. Практично ми не бачились майже 2 роки. Останній раз це було на традиційному міні-фестивалі «Байрак запрошує друзів» у серпні 2021 року. Наш фестиваль не розрахований на те, щоб він був масовим. Наш фестиваль розрахований на те, щоб ми одне одного знали, любили, дружили, збиралися, щоб всі знали славу. Це в нас теж умова. Це фестиваль пам'яті, це фестиваль чемності. Має дитяче сни з польотом по весні, у тій понад селом пташині зграї. Лети бісон лети, мов лік із самоти, і де ми сядем ластівки, не знаю. Над літуї за жовті береги, леди від хати старої до млину, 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 поверх очеретів, пониз ожеретів, до вирію, мов пісня журавлина. А я ще хлопчик стану край села, а десь тут поряд сеструнка мала. І ми обоє дивимось на шлях та торбу, що почеплена на цвях. Ой, сестронька, мовчи, які слова, у мене в серці горя не бува. Мерщій до тей зграй, мов птахи, де знизу тільки верби, де знизу тільки верби, де знизу тільки верби та дахи. А ця зустріч – результат збіга обставин. Віктор зараз мешкає у Львові, а до Чернігова приїхав буквально на день із прем'єрою проєкту «Between». Це інсценізація творів 4 авторів у жанрі філософсько-містичної комедії. Автор ідеї та режисер проєкту – київський продюсер та режисер Ігор Чайка, а художник – Віктор Байрак. Знаючи любов Байрака до риболовлі, славутичанин Валерій Сулімов запросив Віктора до Славутича побувати в ят-клубі «Біле крила», де за старих часів Віктор Байрак проводив багато часу на фестивалі авторської пісні, був організатором проєкту «Чайхана» та у вільний час вдало ловив рибу. А ми приєдналися до цього візиту, щоб на півгодинки вдатися до спогадів. А ти пам'ятаєш свій перший фестиваль у Славутичі у далекому 1995 році? Пам'ятаю, це була велика несподіванка для нас. Ми ж звикли до того, що... Маленькі групи, так. Так, маленькі групи, але якщо більш-менш великий фестиваль, то в місті, і чи в якомусь знаковому місті. А тут якийсь, тоді, якийсь Славутич, ну, а що ми про нього знали, що там атомна станція. Атомники живуть, так. Все, що ми знали. Тут... Що до ЧАЕС недалеко. Так, да, і до ЧАЕС. І тут яких... Ви виділили, як по нашому розумінню, якихось несмітних грошей. Да, да. І запросили, кого тільки не запросили, бо ну, кращих такий... російських бардів. Всі то, тут були. Всі російських, тут були. Українських... Окрім Мітяєва, мабуть, всі були. Ну, всі дуже багато, але представництво було таке, як навіть на Грушинці. Мабуть, найбільше. Таке було, що ми... Як це? Ми в шоці були. Да, ми були в шоці. Оце було та враження таке, що ми були в шоці. Дуже було багато охорони, дуже багато було всякого такого. Ну там апаратура стояла, сцена. Незвичного мажорства було дуже багато. Сцена така справжня.
такий Сан-Ремо, звук такий, ще. А ми такі оці у штормовочках, в кепочках собі, в маєчках, а та ж ведучий там Жені Майданік в цьому фракі білому з бабочкою, все страшно, як вона була. Але якось так втрималися. Гарно була. А потім все перейшло в іншу. Він таки нас більш домашній став, річ всі кривій, і так, у наметах, з кострами, сцена була, але ж така. Як звично, так. Як звично, і дуже було так воно по сімейному, по домашньому. А зараз унікальні кадри з фестивалю 95-го року з довговолосим Байраком. Знову Фелікс у Надюші. Ленин спит, шалаш горит, радость на лице. Во дворе скребутся кошки, Троцкий в камере сидит. До свиданьица. Кожанка и дура, сердце Бонневура, но Надюша этим гостем дорожит. То уснет в салате, то стрельнет не кстати. Слава богу, не наточены ножи. Шалаш горит, а Ленин плачет, ведь он с утра ушел разлив. Шалаш горит, а это значит, что Ленин жил и будет жить. Шалаш горит, а это значит, что Ленин жил и будет жить. Я знаю, що серед російських рок-музикантів досить багато адекватних людей. А серед бардів є адекватні люди? Так, є. Ну, вони теж поділилися, як і всі ми. Поділилися, особливо після 24-го того року. Наприклад, Сергій Нікітін, він відкрито підтримує. Ну, він, по-моєму, в Америку вже. Україну? Ні, він ні. Він є, він працює навіть совмісно там з Іванушкиним тріо Сергія Нікітіна, там же і Барановський граєте. Третім, що ми з ним сюди приїжджали на перший Славутич. І він дуже підтримує. А той же Мірзоян, що був на тому ж 25-му, то відкрито протилежний бік. Ну, отак зробиш. Ні. Як всі люди, ми такі поділилися. Ми поділилися і там, і воно каже, що нема там гарних росіян. Є вони, вони її підтримують. Я вам скажу, як волонтер, ще й допомагають нам. І знаходять кошти, і знаходять засоби їх присилати нам, допомагати. Ти років 15 жив у Росії, ти був оптимістом. Відносно рашистів. А що послужило сигналом, що потрібно повертатись на батьківщину? У 90-х роках я повірив у Росію після Єльцина. Так, після оцих після того, що там було в Москві, після того, як люди повиходили і вони ворухнулись і стали схожими на нормальних людей. Так, на нормальних людей, що можуть, що не раби. Що можуть виходити на площу і казати «ніт», як ми на Майдані. Але потім вже, то ж було, коли, де? 91-й рік. Да. Це ж було 91-й рік, а зараз? Це скільки? Ще 23-й. 2000. Це покоління добряче виросло. Да, і це покоління добряче виросло, на халяві виросло, на цьому бензині. На керосиновій лавці, на газі, на халявному, і вони не навчились працювати. Вони не навчились заробляти свій хліб. Вкладаючи в це щось. Так, вкладаючи те, що воно варте. І воно змінилося, а воно халява розвращає. Ага. Воно халява розвращає. Я багато в яких країнах був. Був і в Штатах, і в Англії, і в Скандинавії, їздив в Ізраїль. Там гарно живуть люди, але ж вони працюють. Вони ж працюють як чорти. Вони світу біле. Ну як, вони бачать світ білий, але ж вони працюють, вони чесно працюють. І тоді, а як ти чесно працюєш, і як ти гарно живеш, на що тобі війна? Ну так. Да. Розумієш?
А тут як голява, то воно хочеться ще, а давайте ми ще і Україну захапаємо на себе, бо це вже тепер наше. Так. Ну, таке. Це ще й нерозумне керівництво. Ну, тоже. Коли я зрозумів, що треба звідти тікати, я зрозумів, вже насторожився десь у 2011 році, коли почали з'являтись банери із Сталіним, із поверненням до Радянського Союзу, тут я сказав, ось топанький байрачок. Ну, ти ж пам'ятаєш, Радянський Союз, знаєш? А ну, вострили звідси, бо тут вже починається. А у 14-му я відкрито підтримав Майдан, приїхав сюди, а потім мені там казали, а що ти нашу хліб їси, нашу рибу, так сказали, нашу рибу ловиш, а підтримуєш Україну, то їжджай до тебе. Ну що, вони мали рацію, так сказав я, залишайтесь тут, будь ласка. Без мене остаточно, а я там вже зробив Воронежу. Я живу в Воронежу. Да, Воронеж. Зробив центр інтелектуальних технологій. І на той рік, як я поїхав, а я остаточно кинув у 15-му році, вже документально. Розіхався, громадянство я не міняв. І цей клуб отримав премію Міжнародної асоціації клубів «Шеди, коли як кращий у світі». Угу. Тобто я залишив пам'ять про себе. Про себе пам'ять. Президентом, номінально президентом якого я довічно являюсь. Тобто я зараз отут сиджу, але я президент Воронежського центру. Ти в це віриш, що там твій портрет висить десь? Не знаю, як портрет, але я... Ну, пам'ятають тебе, так? Да? Пам'ятають мене, дзвонять, спілкуються люди. Даже так? І багато хто підтримує. Дорогая Россия, братки, да просит вас Боже, вы такие крутые, такие, но и мы тут тоже. Все похоже, жилье, белье, интернет и твиттер. Но у вас президент, ой-о, а у нас кондитеры. Когда у нас дождь идет, у нас тоже мок. Ну, если кто у нас идиот, у вас тоже чок. Ну, кто наш поедет на съезд, во, ваш на съезд, но в Питер. Потому что у вас шпион, а у нас кондитер. Мы входили в одну страну, но не слишком твердо. Мы не то чтобы за войну, мы не любим в морду. Нам бы быть одной из стран, вам бы взять Юпитер. Потому что у вас паха, а у нас кондитер. Мы играем с двух сторон в окно, там одно и то же. И одно на вкус вино, но у нас моложе. Плюс у вашего взгляд стекло, а наш слезы ветер. Потому что у вас, а у нас кондитер. Я розумію, ти прекрасно знаєш про веселий такий напрямок у бардівській пісні. Це Чайхана, вона родилась на Грушинці. По-моєму, першим її провів бард із Середньої Азії. Чайхана, до речі, це таке заведення, де можна було попити чайку і поспілкуватись друг з другом. І ти став таким головним чайханщиком. Ну, по крайній мірі, для мене це головний чайханщик в Україні, це Віктор Байрак. Як взагалі причепилось до тебе цей напрямок? Як ти став головним чайханчиком? От як тобі приходять ідеї? Ти приїжджаєш на фестиваль вже з ідеями? Чи вони десь скаплюються, ти там записуєш і потім раз і все видав? Не можна сказати, що так, чи так, чи так. Це по-різному, такий комплекс. По-різному, так. То як комплекс. Матеріал протягом року я підбираю. О, це, знаєш, о, гарний жарт, треба його для нашої, взяти для себе, для нашої чайхани. От я як сюди їхав,
то в мене вчора... Родилась нова ідея чайхани? Ні. Вчора, наприклад, гарний жарт. Сучасна така. Давай. Такий жарт на грі «Що, де, коли?» Український волонтер, навіть не почувши запитання, потрусив чорний ящик і точно відповів, що в ньому. Розумієш? Да, да. І от такі жарти, жарти на... на тему авторської пісні України, Славутича, я не знаю, Дніпра, вони залишалися в Купільці. Це була група «Борзовка». На сцені були класні фігури. Друзья, меня простите, дурака. Какие вы придуры. На чайхане у Вити Байрака. Жарти старіють. Да, юмор старіє. А найсмішніше те, що сьогодні. Да. Я приїздив вже зі своїм загашником, там, зі своїм сундучком. І мене визволяли від всіх цих журі. Я ходив просто і писав. Отут щось вийшло, щось пройшло, там посидів, хтось почув щось, воно хтось сказав. І коли я вже виходив вранці написане, а може і не вранці, може і вже ввечері перед цим, а то й на сцені вже написано було, то воно сучасністю брало дуже-дуже гарно. І найкраще, що це було придумано в жанрі Аяшк КВН. КВН. Це ж рідна стихія. І в жанрі розмінки. Розмінки, да, музична розмінка. Не музична розмінка, а люди співали, а в цей час із залу, і всі знали, приходили з листочками і з карандашиками, з тими занурцями, з ручками, і вони писали мені цікаві запитання, смішні. А я, поки людина співає, я їм швидко придумував відповіді, як на КВН. А потім нас запитують, відповідаю, нас запитують, відповідаю, нас запитують, відповідаю. Наприклад, я пам'ятаю, там Славутичі гарна відповідь, чому на кордоні любові і ненависті нема колючого дроту? Бо я кажу, що на кордоні... Не знаю, як насчет ненависті, а насчет на кордоні любові не має бути жодного проколу. Бувають. Не має бути жодного проколу. Ой, гуляет в поле диалектика, сколько душ невинных загубила. Полюби, Марусенька, электрика, пока его током не убила. Ой-ой-ой, полюби, Марусенька, электрика, пока его током не убила. Полюбишь ты, сизая голубица, полюби, сизая голубица. У него такие плоскогубицы, ими можно даже застрелиться. Полюби, пока и ты здоровая, полюби в беретике из фетра. У него твердка полметровая и проводки 10 000 метров. Он на производстве парень редкостный, видишь, к щиту, как сокол подбегает. Он в нем так неистово свирепствует, что тот щит шкварчит и полыхает. Чому, з твоєї точки зору, от в Україні родився цілий пласт нових пісень, нових авторів після нападу рашистів, а от в Росії я нічого подобного не чув? Справа не в тому, що є. Там є свої пісні, я там чув. Ні, ну Макаревич я... пише ні, там ні, всі. Ні, я не про Макаревича. Да. Я про це, що навіть цілі конкурси про їх, з їх
з точки зору патріотичної. Да, я розумію, так. Це, але все, що я чув, навіть це, і в Ютубі я так пробіжався, воно дуже низького рівня. Дуже низького з точки зору майстерності, з точки зору поезії, поетики, там, музики, я вже мовчу. Це дуже, дуже погано написано. А в Україні дуже багато гарних витворів. Ну і мелодії, і стихи гарні. А, все. А, по-перше, то воно правдою. Воно правдою, воно... Воно насичене правдою, тому воно ближче до народу. Так, і насичено справжніми, не фальшивими почуттями. То видко, що люди від себе, і що вони за добро. Бо якщо людина, що на стороні зла, вона придурюється, що вона на стороні добра, то це дуже помітно. Да, це фальш. Да, фальш. А в нас, без фальші. Таке порівняння. І що не пиши, як не виправдуй, ну як не виправдую цю війну з точки зору Росії, напали, ну все одно ж це ж брехня, не можна його виправдати, нічим не можна виправдати, ніякими красивими мелодіями, ніякими красивими словами, ніякими образами, тим більше. А в нас написав просто про те, що все тут, отут происходить, і все воно правда, нам нічого придумувати не треба. Я, на жаль, дуже мало написав пісень за цей час. Я починаю вже за ці... Ну, у тебе шикарна пісня «Два ангели». Ну, це шикарно. «Два ангели» – це шикарна пісня. «Два ангели» – це було написано до... Так, я розумію, що це було... До цього. А за часів оцієї... Повномасштабної. Повномасштабної. Бо я зрозумів, що тут... Тут така відповідальність за кожне слово, за кожну кому, що не можна просто так писати, що ти маєш, якщо ти вже маєш писати, то ти маєш таку, так що ніяких «але». Ночь, улиця, фонарь, автодафе, сомнений полусла і полуслова. Два ангела сидят в пустом кафе, как раз в преддверии Рождества Христова. Один в берете берцах с рюкзаком, другой в пальто и шарфике зеленом, а на столе бутылка с коньяком, салат, два бутерброда, два айфона. Тяжелыми колесами трамвай прогрохотал безумен и беспечен. Ну что, дружок, пожалуй, наливай по 50, как водится, за встречи. Ночь, улица, фонарь, аутодафе. Два ангела сидят в пустом кафе. Ты думал ненадолго, не для нас, а тут Одесса в блеске первомайском, где мы пересеклись в последний раз. Под Иловайском, да, под Иловайском, ты вытащил тогда 12 дел, а ты отвел от пешки 3 снаряда. Ну что, по 50, как ты хотел, по 50, не чокаясь, как надо. Ночь, улица, фонарь, аутодафе. Два ангела сидят в пустом кафе. Мне часто снится сон, поля стога. Вокруг снаряды, мины, все паршиво. Тут пуля пролетела, и ага. Я не успел ни шестируки, ни шива. И у меня такая же фигня. И часто снится сон один и тот же, как будто это не его, меня. Ты должен, да я знаю, что я должен. А что долги, долги, они висят. Их память цепко держит в черном теле. Ну что, дружок,
еще по 50. Еще по 50. И полетели. Зараз ты кто больше? Барт, художник, тележурналіст? Зараз я, мабуть, більш художник. Художник. Більш художник, і причому мультиплікатор. Ага. А я знайшов таку, винайшов нову техніку, ага. Зовсім нову. І зараз працюю над першим, я не прибільшую, над першим у світі мультфільмі в художній кави. Ага. Це суха кава. Я зробив справжню мультиплікаційну студію. Це щось на базі піску, як оце. Так. Як наче, на піску. Але піском таке зробити неможливо. Бо це відтінки. Бо це, вона найбільше похожа на офорти. Я понял. На таку графіки офорту, так як, я не знаю, як Рембрандт робив. Чи Дюрер. Такими точечками, вона все і... На полутінях такі, так? Так, і зараз в мене, післязавтра буде концерт у Києві, і на ньому будуть продаватися мої ці роботи. Ну, вони лише кадри з цього мультфільму буде. З майбутнього скороносного мультфільму. Так, да, це буде... хотілося б. Мені дуже приємно, що якщо це піде, і що це було зроблено, винайдено і виготовлено в Україні під час війни, що ми не сиділи і не плакали. А ми займалися у тому, щось шукали, щось мистецтво. Да. Але зараз я волонтер. В основному кожен день я волонтер. Кожен день ми щось робимо, щось кудись пересилаємо, щось десь купуємо. А зараз ота біда з Каховською цією. Зараз у нас ми їхали, обсуждали ці насоси для викачування води, медикаменти, фільтри. Зараз зайшли. Я, по-перше, початку війни, з самого початку війни я волонтер. Я використав свої знайомства з півсвітом, бо друзі вже ж сотні тисяч друзів, сотні тисяч знайомих. І я як той павук сказав, хлопці, агов, допомагати нашим. Як пішли ці десятки тисяч доларів через цього бідного українського пенсіонера, я ж Бо довіра. І це було, Саша, я тобі скажу. Це було досягнено завдяки моєму синові. Він зараз вже багато у військах, а починав ми в Одесі, бо війна загнала в Одесі. Тут же ми зробили волонтерський центр і почали допомагати. Ми досягли неймовірних цих результатів. В углу стоит пустая тара, 12 пепельниц бочков, и отражается гитара в стекле залапанных очков. На улице собаки лают, наверное, скоро будет мат. Счастливых бардов не бывает, а кто счастливый, тот не бард. Сейчас будем друг друга узнавать. Все в этом мире как-то зыбко, все как-то очень не светло. Сегодня на лице улыбка, а завтра получи в табло. Но кто в табло не получает, тот не годится в авангард. Небитых бардов не бывает, а кто не битый, тот не бард. У нас будет что-то вроде «Что, где, когда». Я буду петь куплет, а вы будете угадывать, да? По признакам. Мне говорят об эталоне, стандарте внешности мужской. Мол, эталон в Ален-Делоне, а я не знаю, кто такой. Стандарт искусству угрожает, нам подавайте не стандарт.
красивых. Рано, красивых бардов не бывает. А кто красивый, тот не бард. От Володи Новикова, правда, исключение. И я. И бьют и зной, и на морозе. Не верит в сытость русский дух. Голодный волк свиреп и грозен, а сытый волк теряет нюх. Когда ж чего-то не хватает, приходит творческий азарт. Бардов не бывает. Каких? Богатых бардов не бывает. А кто богатый, тот не бард. Тут привет Олегу Митяеву и еще нескольким. Да я и сам писал когда-то под минорную фигню. Я все к чему клоню, ребята. Не помню сам, к чему клоню. А ну то память западай, то клапана от миокард. Здоровы! Тут у меня очень много сообщников, да. Здоровых бардов не бывает. А кто здоровый, тот не бард. Пою и думаю попутно, а сколько думать не дурак. Я вроде подхожу по пунктам, но что-то все-таки не так. И тут внезапно подступает мысль на последнем рубеже. Живых-то бардов не бывает. Живых-то бардов не бывает. Живых-то бардов не бывает. А кто бывает, тот уже. Что для тебя означает Славутич? Рідний Славутич. Просто рідний. Ти знаєш, навіть не можу. Сказав рідний, і бо правда. Коли я сюди ми під'їжджали до Славутича. Ну, Валера Сулімов показував ці лінії оборони. І, ну, я вже їх надивився, тож ми всі надивилися вже. Все, чого не вам же ж це. І я спокійно це сприймав. Дивився, як воно тут. Я ж знаю історію, Славутич, ми ж передзвонювались, коли були мітинги, все мені... Ну, у нас рашисти були тільки 4 чи 5 часів. Я, ну, там, я знаю про цей мітинг і про це, і про все це. І не, я спокійно це сприймав, і лінію оборони, і все. А потім ми під'їхали, і я бачив герб рідного Славутича, я не витримуюся і плачу. Що для мене Славутич? Оці сльози. А коли буде наступний концерт у нашому місті? Зразу після перемоги. Зразу після перемоги. Перше ж, куди ми приїдемо в Славутич і такий закатим концерт. Мама моя дорога. Коли це буде, з тої точки зору? Я розумію, що зі Львова... У тому році. В тому? У тому році. У чому? У цьому. Я вірю. Я вірю в наших хлопців, я вірю в наше. Я вірю в Залужну. Гарна людина. Я вірю в наших хлопців, я вірю в свого сина. Він у військах особливого призначення. А справжній герой. Він мій синку. Ну і не буду скривати, ми зараз з тобою як в клубі. Тут були, ну, останні, мабуть. Десь фестивалі проходили, як в клубі. Так. Да. А вже після того, як Славчика не стало, то вже в місті, да, то вже в парку. Я вже керував вже ж, да, цим же ж маленьким фестивалем. Да, мініфест Байрака. Мініфест. Ні, це все одно було Вострякова. А отам за твоєю спиною якраз ми там і стояли. І там ми приїдемо, ми там станемо і поцілуємо цю землю, і побачимо. Почнемо, вип'ємо за перемогу і почнемо співати пісні, рибалити, відпочивати, обійматися, цілуватися, любити Україну.
Дякую, дякую тобі, дякую за те, що приїхав до Славутича. Не буду відривати тебе від другої улюбленої справи – рибалки. Я знаю, що Валера там вже розмотав удоньку. Зараз телеглядачі побачать, що це. Зробимо. Як ти поймаєш першу? Піймаю, не піймаю. Там не можна казати, не можна. Як він не піймає. Він сказав, бачите, він сказав. Він оказався прав, він нічого не спіймав, ми зглазили. А в фіналі нашої розмови ми покажемо вам, як закінчився останній фестивальний концерт з участю Байрака у 2021 році. Мальчик кормит птиц в городе у моря, словно нету горя, будто нет беды. Около воды, как бы сроком споря, как бы Богу вторя, он вершит труды. В мире что, как я, уязвлен изъяном, возле всех потерь, посреди тревог. Thank you.
Твоє побажання славутичським поболівальникам, славутичським бардам? Люди не діляться на тих, хто поважає авторську бардівську пісню чи не поважає. Люди діляться на культурних і інших. Наприклад, так. Я бажаю добра, щастя, здоров'я, культури, розуму всім і терпіння, як завжди. Терпіння, терпіння і стойкість. І тоді ми переможемо. Ну, тобі, тоді тобі вдачі і до зустрічі через рік. Не тільки мені, а всьому нашому фестивалю.